8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Сполучені Штати скликають Раду безпеки ООН, щоб обговорити агресивну поведінку Москви стосовно України. Зібратися пропонують на початку наступного тижня. Джо Байден і Володимир Зеленський вже скоординували позиції до майбутньої дискусії. Напередодні ввечері вони спілкувалися телефоном. Байден підтвердив готовність Сполучених Штатів рішуче відреагувати, якщо російські війська зайдуть на територію України. Крім того, у Білому домі зараз вивчають і можливість економічної підтримки України. Байден також пообіцяв, що доля Києва не буде вирішуватися за його спиною. Нічого про Україну без України. Варшава просить Євросоюз і НАТО надати Україні всебічну підтримку. Відповідну постанову ухвалив Сейм Польщі. Парламентарі засудили російську агресію і закликали країни-члени ЄС і Альянсу дати рішучу відповідь на дії РФ. Депутати також заявили, що виступають проти запуску «Північного потоку-2». На їхню думку, газогін є енергетичним тиском Росії проти держав ЄС та його партнерів. А Україна має беззаперечне право стати членом і НАТО, і Європейського Союзу, йдеться в резолюції. Тиша тривала недовго, лише добу. На сході супротивник знову обстрілював українські позиції. Окрім цього, диверсанти намагалися зайти в глиб. Армійці запобігли цій спробі. Бойовики двічі відкривали вогонь по опорних пунктах Збройних сил біля Мар'їнки. Втрат у війську немає. Крупнокаліберні кулемети, 12-7 ДШК, ну і гранатомети відповідно всіх систем, як автоматичні, так і ствольні. Раз в декілька днів, раз у два, раз у три дні простріляють з РПГ, з СПГ, з підствольних гранатомітів, вогами закидають часто. Вибух у Запоріжжі. О 4-й ранку в одному з помешкань на другому поверсі чотириповерхівки рвонув газ. Одна людина загинула, двоє поранені. Вибух зруйнував основні конструктивні елементи в цілому під'їзді. За попередніми даними, пошкоджено загалом 7 квартир. Через це довелося евакуювати 15 мешканців. На місці працюють рятувальники. До операції залучили 29 ДСНСників і 9 одиниць техніки. Командувач Нацгвардії Микола Балан звільнений з посади. Указ уже підписав президент Володимир Зеленський. Балан сам подав рапорт про відставку після стрілянини в Дніпрі. Виконувати обов'язки командувача буде його заступник Юрій Левідь. Нагадаю, в ніч проти четверга на Південмаші боєць Нацгвардії 20-річний Артем Рябчук розстріляв з автомата солдатів, разом з якими охороняв завод. П'ятеро загинули на місці, ще стільки само були поранені. Вони в лікарні у вкрай тяжкому стані. Найгірше почувається 22-річна дівчина. Состояние крайне тяжелое, можно сказать, критическое. Если она выживет, это еще будет один подвиг в Росії. Працівники ДБР проведуть слідчі дії, які дозволять встановити, чи не перебував Арсеній Рябчук у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. У найкоротший термін буде призначена експертиза щодо психічного стану громадянина Рябчука. Сьогодні апеляційний суд переглядатиме запобіжний захід Петрові Порошенку. Рішення Печерського суду про особисте зобов'язання оскаржили і адвокати п'ятого президента, і прокуратура. Захисники вважають його необґрунтованим, а представники обвинувачення надто м'яким. Нагадаю, політику інкримінують держзраду у справі про постачання 2014 року вугілля з окупованих територій Донбасу. Нові платіжки за опалення, немов шокова терапія. Надзвичайно великі рахунки і далі отримують українці, чиї будинки не облаштовані лічильниками тепла. Цього разу протестують жителі Одеси. Що їм радять експерти і що кажуть чиновники, дивіться далі. Одеситка Ольга Павлюк не повірила очам, коли побачила рахунок за опалення – майже 8 тисяч гривень. Пізніше з'ясувала, в її будинку немає лічильника, тож тепловики нараховують вартість послуги по максимуму. Іронія в тому, що батареї у квартирі все одно холодні. А щоб оплатити борг, жінці навіть двох пенсій не вистачить. Я не знаю, скільки років мені прийдеться платити, якщо я ще получу за январь, февраль и март. И поэтому я обращаюсь к нашим руководителям. Обратите внимание на нас, стариков, и помогите нам с этим. У такій тарифній пастці в Одесі опинилися 800 будинків. І це переважно старі і невеликі.
телеканал «Інтер Одеса». Абсолютний максимум. За два роки пандемії понад 32 тисячі випадків ковіду виявили в Україні напередодні. 5 тисяч хворих діти. У червоній зоні карантину дві області – Івано-Франківська та Рівненська. Там теж максимальна кількість заражень за весь час. Інший невтішний рекорд Рівненщини – найнижчий в Україні рівень вакцинації. Більше про ситуацію Сніжана Сидорук. Вже кілька днів поспіль біля державних поліклінік у Рівному величезні черги за безкоштовними ПЛР-тестами. Ми тут мліємо. Не запускають навіть в коридор, хоч би в коридорчик пускали. А це ж на дворі вистояти, мороз, сніг. Протестувати всіх пацієнтів, кажуть медики, фізично не можуть. Ще й часто люди приходять у непризначений для них час. Ми починаємо працювати з 8-ї години, а пацієнтів черга вже з 7-ї години. Ну не переконає, що займати чергу не треба. Майже всі, хто здає тест, отримують позитивний результат, кажуть медики. Відтак Рівненщина вже втретє почервоніла. Перший день червоної зони Рівненщина зустріла з найвищим ковід-показником за увесь час пандемії. Позитивний результат підтвердили у понад 1400 жителів краю. І це не межа, кажуть медики, бо хвороба надто стрімко шириться серед рівнян. За вчорашній день 28 чоловік поступило. Це багато, порівняно ще хай два тижні тому. Розгорнуто ще три відділення у хірургічному корпусі. Новий штам коронавірусу «Омікрон» передусім вражає дітей. Таких в обласній дитячій лікарні майже 60. В наймолодшому лише 8 днів від народження. Захворювання протікає легше, ніж попередні штами коронавірусу. Проявляються вони в високій температурі тіла, інтоксикаційним синдромом. Ну і перші доби, як правило, ці діти залежні від кисню. Стрімке збільшення хворих на Рівненщині пов'язують з новорічними святкуваннями. Нині в регіоні заборонили будь-які масові заходи. Школярі на дистанційному навчанні, деякі заклади взагалі зачинилися на карантин. Торгово-розважальні центри та кафе працюють лише, якщо всі співробітники щеплені. Без сертифікатів до них зась і відвідувачам. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Добровільно заразитися коронавірусом пропонують науковці з Великої Британії. Там учені працюють над розробкою нової, ефективнішої вакцини. Експеримент розпочали в Оксфордському університеті ще торік, у квітні. Тепер науковцям потрібно провести тестування на людях. Учасниками можуть стати усі охочі від 18 до 30 років. Їх інфікують та ізолюють щонайменше на 17 діб. Вчені прагнуть визначити, скільки вірусу необхідно для зараження і якою має бути імунна відповідь. Загальнонаціональний страйк прокотився Францією. На роботу не вийшли працівники різних галузей – від медіа та освіти до транспорту. Мітингарі вимагають збільшити зарплати. Наразі у Франції рекордне зростання цін – 2,8% за минулий рік. Водночас мінімальну зарплату у січні підняли менше, ніж на 1%. Профспілки вимагають вирівняти ці показники. І наразі у мене все. Більше новин буде о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.